Протягом дня інтенсивність обстрілів позицій українських військових в зоні АТО дещо зменшилася. Бойовики вже тривалий час концентрують зусилля на Донецькому напрямку. Тут терористи 9 разів обстріляли позиції сил АТО. Починаючи з 5 ранку, злочинці завдали 5 вогневих ударів зі стрілецької зброї, гранатометів і зенітної установки по Авдіївці. Двічі обстріляли з гранатометів і один раз з міномету піски, а стрілецьку зброю застосували в напрямку селища Опитне. На Маріупольському напрямку бандформування із стрілецької зброї, гранатометів і двічі мінометів обстріляли Широкіне, а близько 16-ї години злочинці вели вогонь по цьому населеному пункту з танку. На Артемівському напрямку противник з мінометів обстріляв Луганське і двічі Лозове. На Луганщині незаконні збройні формування вели вогонь зі стрілецької зброї у напрямку позиції сил АТО поблизу Старого Ейдару. Загалом цього дня з 5-ї ранку до 18-ї вечора зафіксовано 18 порушень режиму припинення вогню.